На що в першу чергу ми дивимося? В першу чергу ми на зараз дивимося, щоб включилася соціальна сфера, а саме школи, дитячі садочки, лікарні, геронтологічні заклади. І я можу сказати, що вже сьогодні, наприклад, 119 шкіл у нас опалюються. Крім того, в нас є котельні, які на альтернативі працюють не на газу, а на альтернативі. Ці котельні ми без проблем включаємо, і вони в нас готові, і вони в нас працюють.